Продовжимо ранок вдома темою освіти, просвітництва і, зокрема, літератури. Поговоримо про нову серію класики «Золота полиця» зі співзасновницею видавництва «Книголав» Світланою Павелецькою. Мені дуже імпонує ідея замінити на полицях оті всі радянські видання формату «Бібліотека всесвітньої літератури» на українські переклади та сучасні книжки. У чому важливість перевидавання класики, на думку ідеологів проєкту, дізнаємося просто зараз. Я зустріну гостя. Давай. Доброго ранку. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас. Доброго раночку. Доброго ранку. Рада вас бачити. Прошу. Будь ласка, доброго ранку. Дякую. Так раді вас знову бачити в нашій студії. Одразу. Чого? Дякуємо, що завітали. Ага. Минулого разу ви приходили до нас з книжками про кохання. Так. А тепер ще краще. Перевидання чи перевидавання української класики. Я так розумію, не тільки української. Саме тут ця серія «Золота полиця» – це світова класика, не українська. Але в чудовому українському перекладі з дуже крутим дизайном від української студії «Агравка». І спеціально для українських читачів, тому що переважна більшість цих книжок, вони є в шкільній програмі. І багато з тих книжок, що в цій серії, 12 книжок в нас вже є, ще 6 буде цього року, вони не були викладені, перекладені українською, чи були перекладені під час радянських часів в дуже урізаному вигляді. Як взагалі? Зачекай секундочку, я перепрошую, я вже просто відкрила і вже бачу. Дуже гарно написано. Я хотіла задати це питання. Чому саме ви вирішили перевидавати класику українською мовою? І тут дуже гарно написано. Проєкт видавництва «Книголав» «Золота полиця» повертає українському читачеві класику в сучасному, вчасному та якісному вигляді. Ця серія подарує нам 12 класичних текстів актуальною мовою і в незрівнянному оформленні. Всі ми знаємо ці тексти, культурний продукт за їх мотивами, фільмами та мультфільмами. Велика вам подяка за це. Ми завжди раді радувати наших читачів. Як з'явилася сама ідея? Вона з'явилася досить просто. Я завжди кажу, що якщо в тебе є свій бізнес, то це має вирішувати в першу чергу твої проблеми. Я робила ремонт і зрозуміла, що в мене не буде такої гарної полиці з однаковими книжками, як були там в моїх батьків. В бабусі в радянські часи були такі різнокольорові ці книжки. І почала збирати, дивитися, що є українською з класичної літератури. І як зараз каже молодь, це все було на кров з очей. То ці обкладинки, які там, ну це в нормальний дім не поставиш на полиці. І тому я вирішила, що нам треба зробити гарну підбірку класичної літератури. І для нас це був такий челендж. Ми видавали 12 книжок протягом року. І щомісяця ми видавали нову книжку. І люди могли оформити передплату. Тобто ви могли спочатку заплатити там як X грошей. І потім щомісяця вам на нову пошту приходила нова класична книжка. А потім, після повномасштабного вторгнення, коли попит на українську книжку українську дуже зріс, і люди масово почали відмовлятися від російськомовних бібліотек, ми зрозуміли, що в цій ідеї буде продовження. І зараз вже в нас в редакційному плані на цей рік 6 книжок в цій полиці, і ще 6 у 2025-му. Настав час полюбити першоджерела, а не похідний продукт. Це правда, тому що, наприклад, «Робінзон Крузо», який ми видавали теж в цій серії, він набагато товстіше, ніж був в моєму радянському дитинстві, через те, що десь там 20-25% цієї книжки – це розмови Робінзона з Богом. Ну, бо він там був сам на тому острові, і з ким ще йому розмовляти. А в радянські часи цю історію з Богом повністю цензурували, і її взагалі не було. Тому і так само ми перекладали все з оригіналів. Тобто в нас там є «Шалом алейхом», «Тев'є маличар», а в нас є
Мобі Дік. Мобі Дік, да, дуже великий твір. Потім граф Монте Крісто, просто величезна така. Девід Копперфілд. Троє у човні, якщо не рахувати собаки. Любий друг, Робінзона Крузо, Джейн Ейр. Скажіть, будь ласка, хто і як відбирає твори? Хто є куратором? Тут спочатку кураторкою була Катя Бабкіна, Катерина Бабкіна. Це відома така українська письменниця. І тоді ми хотіли показати різні книжки. Головне, щоб їх не було в гарному перекладі до того в Україні. Mm-hmm. І ми підбирали дуже ретельно перекладачів. У нас тут в цій серії був і Коля Колініч перекладав, і сама ж Катя Бабкіна, і Кіяновська. Там цей молоді такі, ну прям супер перекладачі наші. А зараз ми продовжуємо знов ж таки те, що ми не бачимо в українському перекладі гарного, і те, що нам самим цікаво. Ось цього року в нас буде Франкенштейн. Wow. І насправді це зараз дуже крута історія, тому що наше видавництво теж видає, але наступного року «Бідолашні створіння» – це фільм, який був зараз на Оскарі і так далі. А насправді «Бідолашні створіння» – це таке переосмислення Франкенштейну. Mm-hmm. А ми видаємо «Дракулу», ми видаємо «Арсен Люпен», «Таємниці Люпена». Це теж, клас, ну, щоб люди знали, так, що це так, не фільм на Нетфліксі, а насправді трохи інша історія. Ми видаємо «Берем не перевал», який це класика взагалі британського роману. Ми будемо видавати «Завіяні вітром». Mm-hmm. Тому дуже багато книжок, які зараз обирає редакція. Ми будемо видавати Цвейга, наприклад, «Листи незнайомки», через те, що це моя найулюбленіша книжка. Ну, тобто, що б нам хотілося, те ми і видаємо. А як ви обирали книжки от сам? Ось перші ми хотіли обрати книжки, яких не було в гарному українському перекладі і які є таким 100% визнаним світовим набутком. Тому що, ну, наприклад, «Портрет Доріана Грея», він є в шкільній програмі. Є. Так само, є, як і «Пані Баварі», «Пані звичайно. І, да, і «Люби, друже». І, звичайно, ці, ну, бідолашні школярі, які ненавидять навчання і читання, а їм треба ще читати ці книжки, там, перекладені через Google Транслейт, невідомо як, то ми подумали, що треба їм і їх батькам подарувати щось гарне. Тому частина книжок є в шкільній програмі, а частина книжок – це те, що любить редакція, чи люблю я, і ми просто маємо змогу це перекласти. Я, до речі, бачу, що у вас є ось тут, наприклад, переклала з французької Юлія Максименко, а тут переклад Валер'яна Підмогильного, це «Любий друг», за редакцією Юлії Максименко. Тобто ви все ж таки раніше, які були нашими перекладеними. Да, деякі ми брали, якщо гарні переклади, да, але все одно ми їх перекладали, трошки звіряли, да, щоб це все було. А хто займався оформленням? Я так розумію, переклад вдалий і вигляд вони мають прочудовий. Да, ми хотіли, щоб вони були такі яскраві. Да, дуже красиві. Там в нас є і зелені. На полицях буде чудово. На полиці вони дуже гарно виглядають. Є така львівська студія «Графка», вони працюють з великими видавництвами, з нами, з видавництвом «Старого Лева», мені здається, «Собакою Голомахою». Вони роблять такий чудовий дизайн. З одного боку, він класичний. Понюхай. Ми надихалися британськими видавництвами. Я сподіваюся, що я принесла нову книжку, тому ви нюхаєте. Ні, клас, якраз видавництво, це аромат книжки. І це львівські дизайнери, і ми хотіли поєднання такої і класичності, поваги до твору, тому що дуже багато зараз є обкладинок, де такі мультяшні якісь історії, напіваніме. Мені здається, що якщо це класичний твір, ось воно має бути, ну, по-хорошому дорого. Тобто ти маєш це брати. Красиво. Золотішка, так. Ти мають бути яскраві кольори, має бути така схожа трохи на тканину ця обкладинка. І ми дуже задоволені співпрацею. Ось на наступні 12 книжок подовжили її з цим львівським колективом, бо вони чудові. Я бажаю вам, щоб ви на цьому не зупинялися, тому що «Золота полиця» може бути не 12 книжок, да? А і більше. Ще 12 вже заплановано. Перші 12 вийшли, цього року ще 6 і наступного ще 6. А розкажіть ще про благодійну складову. Благодійна складова існує у нас в кожних проєктах, і ми відсилаємо дуже багато цих книжок. Ми відсилали в дитячі бібліотеки, чи в шкільні бібліотеки, чи в бібліотеки, які потребують відбудови. Тому що це нам здається важливо, щоб ці книжки там були.
Звичайно, дітки мають читати і, як то кажуть, навчатися на якісному продукті. Дякуємо вам за це. Дякую. Бажаємо вам наснаги і щоб якомога більше українців прочитали ці книжки. Дякую. Дуже гарно. Дякую вам. Дякуємо вам. І чекаємо з новими перекладами. Обов'язково.